Керімов, друзі, з'являється на ваших екранах. Талановитий борець, він тренується у Харкові. Він є чемпіоном України серед борців до 23 років. Срібний призерний чемпіонат України серед чоловіків. Талановитий борець. І ось його суперник Мікай Наїм в Болгарії. Треба поборотися і треба дуже постаратися зараз Камілю Керімову. Безумовно, є в нього можливість, є в нього шанс. Будемо сподіватися, що він належним чином налаштувався на цей поєдинок. Каміль Керімов тренується під керівництвом Валерія Івановича Жукова та Олександра Олександровича Назарова. В будь-якому разі на нас чекає цікавий, захоплюючий поєдинок. І ми щиро бажаємо, Камілі, треба, зможеш. Перший фінал за бронзу чемпіонату Європи. Як не просто витримувати ці паузи. Відчувається, знаєте, напруга очікування. Бачимо, Мікай Наїм також хвилюється. Чекаємо на цей поєдинок. Ну і ще нагадаю, Андрій Свирид, Ігор Нікіфорук, Морозів Чедидзе також сьогодні вийдуть у Варшаві на килими, будуть змагатися за бронзові нагороди чемпіонату Європи. Поважаємо нашим чоловікам безкомпромісної боротьби та перемог. Сьогодні в другий день змагань у Варшаві змагалися Семен Радулов, Мрач Джафарян, Андрій Власов та Олександр Хоцянівський. Поєдинок розпочався і спокійно. Головне спокійно, уважно. Придивляється до суперника Керімов. Вивчають борці один одного. Придивляється зараз до рухів свого суперника Каміль Керімов. Бачимо такий, знаєте, перша хвилина в такій рівній боротьбі. І відразу арбітр робить борцям зауваження. Потрібно діяти більш активно. Вичікувати сьогодні категорично забороняється правилами. Не можна зупинятися, не можна стояти, завмирати. Яким би не був рахунок, якою б не складалася ситуація на килимі, і хто би не вийшов проти тебе, ти мусиш боротися до заключної секунди. І досить часто, як ми бачили з вами, навіть тут, на змаганнях у Варшаві, часто така тактика і приносить свої результати. Тільки вперед, тільки боротися. Пройшов зараз в ногу, на контратаці спрацював Керімов, чудово зараз зловив, ну ще є. Подивіться, забирає ногу зараз, намагається підвестися. Захват і переворот робить Керімов. 2 бали зараховано. Так.
Чудова робота на контратаці. Подивіться. Добре, стояти. Зараз намагається підвеститися на їм. 4-0 стає рахунок на користь українця. Не дати зайти назад. Подивіться, знову переворот. Ні. Ох, тут потрапляє в небезпечну позицію. Чи буде 2 бали зараховано? Тут вже на їм відвоював 2 бали. 4-2. Цікава боротьба. Відмінно спрацював Крімов на контратаці. Тепер треба перетерпіти. Послухайте. Ой, проходить накат у виконанні Наїма. Болгарин рівняє рахунок. Стояти зараз. Стояти потрібно. 4-4. Шкода, що пройшов цей накат. Але 20 секунд до закінчення першого періоду. Чотири. Заключні секунди. Ну, зараз, звісно, вже навряд чи Керімов наважиться на надію. Добре спрацював, але більш хочеться побачити таку активну боротьбу з боку українця. Впевненіше, рішуче. Зараз відновитися і налаштуватися. Може. Дивіться, давайте на повторі подивимося цю ситуацію. Закрутив, як добре спрацював. І відразу ось робить атаку українець. Цей чудовий переворот пройшов у Карані Крімова. Ну, тільки так, уважно. Може Крімов подушити цього суперника з Болгарії, Міхая Наїма. Хороша техніка, і він... Ну, не будемо забігати наперед. Поєдинок продовжується. Обережно, так, намагався зробив підворот на їм. Подивіться, зреагував Крімов. Збити Денисові сити назад, так. Хороша спроба, вперед! Чудово, 2 бали зараховано українцю. 2-1. Один щонайменше. 5-4 стає рахунок на користь Керімова. Браво, Камілі. Уважно, зібрано і чітко. Буде потрохи додавати Керімов. Чудово, за ногу. От тільки в такому стилі. Забрав ногу. Так, розтягнути зараз. Захищається. Наїм. Зайти назад до кінця. Не відпускати зараз. Ну. Поборотися в цьому епізоді треба. Але уважним бути, уважно на їм захищається, подивіться. І не дозволяє. Ну чому? Відмінно спрацював. Невже не зможе взяти 2 бали Керімов? Бачимо, що заблокував його руку. І не дозволив завершити атаку болгарин. Камил, потерпи. 5-4 рахунок. Так, треба перетерпіти. Можеш. Там нічого, серйозно, зараз перевести подих. 2 хвилини попереду, налаштуватися на ці вирішальні 2 хвилини. Боротьба за медаль чемпіонату Європи. Бути уважним, бути максимально зосередженим. Дуже важливо зараз Камілю Керімову. Впевнено і чітко відпрацювати ці 2 хвилини. Видати просто серйозну кінцівку і вирвати перемогу. Ми сподіваємося на це. Поєдинок за звання бронзового призера чемпіонату Європи у вазі до 57 кілограмів. Харків'янин Каміль Керімов змагається проти борця з Болгарії. Мікаяє Наїма. І поки що українець перемагає. Перемагає з рахунком 5-4. Але найкращий захист, як ми вже неодноразово наголошували, це наступ. Не вичікувати, не намагатися утримати цю перевагу. Вона є мізерною. От подивіться, що буде зараз. Чудово! Вміє Керімов працювати на контратаках, збити донизу, зайти назад, взяти захват. Ну, потужний захват. Є, намацує захват Керімов. До кінця, зайти назад. Ну, швидше, але не вийти за килим. Яка боротьба. Бачимо, що змагається, розуміє, що зовсім
трішки потрібно Наїму для того, щоб зрівняти ситуацію. Він дуже хоче це зробити. Хвилина часу залишається до закінчення цього фіналу. 5-4. Керімов попереду. Тільки не збавляти обертів, не зупинятися. Буде ризикувати Наїм. Він іде вперед. Він хоче перемогти. Подивіться, заходить в ногу. Переворот, швидше. Встати. Зайти назад. Тут цього разу зможе збити і зайти назад. Так, забігти швидше. 2 бали, так. І схресний знаходить, здається. Схресний захват знаходить Кеміль Керімов. З'єднатися і робити... Ні, розпускає захват. 7-4. Добре, все добре. Накат, вибити тазом. Молодець. І ще 2 бали, рахунок стає 9-4. Туше! Ах, ні, виходить все-таки за килом Наїм. І арбітр повертає борців до центру. 30 секунд до закінчення. Чудова кінцівка. Потерпіти. Зараз чітко робити, спокійно, виважено працює Кеміль Керімов. Уважно зараз. Буде забивати ручки знизу, буде спробувати провести атаку Наїм. Шукає болгарський борець, терпить українець. Керімов, чудово. Відмінна в нього реакція, відмінна швидкість. Подивіться, як він блискавично працює на контратаках, з'єднується. Не дозволяє провести, що зараз, я не знаю, якісь просто перевороти зрозуміли, хотів зробити Наїм. Заключні секунди, друзі, і що? Є перша бронза, друзі, вітаю вас з перемогою. Каміль Керімов приносить першу бронзу чемпіонату Європи. Вітаємо Каміля Керімова, вітаємо його наставників. Олександра Назарова та Валерія Жукова. Вітаємо Україну, вітаємо нашу збірну. Друзі, перша медаль є і ще далі буде. Вітаємо Каміля Керімова.